Разом взяли бюлетені і разом пішли голосувати. Так голосує голова обласної ради Михайло Загородний з дружиною. Про очікуваного кандидата голова Хмельницької обласної ради Михайло Загородний каже так. Перше, незмінністю курсу і європейським вибором української держави. Очікую, що в Україні буде мир, злагода і подальший розвиток і європейське визнання. І додає, дружина його вибір знає та підтримує. Знаю, що в нас і вибір однаковий, тому що ми обговорювали це протягом того часу до сьогодні. Вадим Лозовий обирати президента прийшов з дружиною і донькою. Ми сьогодні є вирішальним днем, ми сьогодні вирішуємо долю нашої країни на майбутні 5 років, тому, звісно, мені би хотілося, щоб це був європейський напрямок до європейської інтеграції, до покращення умов життя. Звісно, за того кандидата, за якого я голосував, я очікую знов-таки покращень і, звісно, економічному секторі. Це в першу чергу, звісно, наведення ладу, порядку в нашій державі. Міський голова Хмельницького Олександр Семчишин з кандидатурою, за яку віддав свій голос, каже, визначився задовго до старту виборчої кампанії. Я визначився ще до початку виборчої кампанії, з моменту висування кандидатів, навіть з моменту оголошення. Це ще було в жовтні минулого року. І вибір мій дуже простий, людину особисто знаю, довіряю, бачив її в різних ситуаціях життєвих, ну і впевнений, що такі люди повинні займати державницькі пости. На виборчу дільницю також прийшов з дружиною. З дружиною ми завжди голосуємо і завжди активні, тому що я вважаю, що якщо ти не голосуєш, ти не маєш права нарікати, критикувати, задавати питання владі. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр.